Доброго ранку, 8 година. На ЮА Поділля випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 13 березня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Сьогодні, напередодні Дня українського добровольця, Хмельницький міський голова Олександр Симчишин зустрінеться з добровольцями-учасниками АТО та ООС. Ірина Бачинська, начальниця управління організаційної інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради, розповідає, зустріч запланована на 12 годину. Микола Зозуля, керівник обласного відділення Всеукраїнської організації «Ветеранське братерство», 13 березня організовує концерт «Пісні народжені в АТО». Він разом з іншими волонтерами займається організацією дозвілля демобілізованих вояків та розв'язанням їхніх проблем. Одна з них, каже Микола Зозуля, набуття офіційного статусу учасника бойових дій бійцями добровольчих батальйонів. Він особисто своє посвідчення, каже, отримав недавно. Та додає, добровольці йшли на фронт не за пільгами і чимало цими пільгами не користуються й дотепер. У нас хлопці вон деякі навіть обласної не отримали є. Ми туди йшли не за тим. Я нічим не користався, навіть землю не брав, хоча можу. Їжу в бусіку безплатно. Навесні 2014 року, після подій на Майдані, десятки та сотні чоловіків вирушили на фронт добровольцями, розповідає Микола Зозуля, на передовій із псевдобоксер. Чоловік каже, він та інші вояки добровольчих загонів після нетривалих навчань поїхали на схід без форми, без зброї, зібравши лише найнеобхідніше. Микола Зозуля розповідає, його рідні не вірили, що в Україні розпочалася справжня війна. Мама спочатку взагалі, як вона казала, хлопці грають війну, улибалась цього всього. Коли я приїхав перший раз і там спілкувався з сусідами, там знайомими, кажу, починається війна, це чітко видно. Ми вже порозуміли, там з ПЗРК ці блокпости стояли. На що всі відповіли, яка війна, успокойся, це все ви собі придумали. На передовій я був в спортивних штанах Marlboro на початку, в бірцах і в ДПМ куртці. Зброю ми вже там, вже не йшли там. У нас не було ні зброї, ні їжі, ні форми, у нас не було нічого. Потихеньку якось воно так почало обростати, формуватись. Сюжет про добровольця Миколу Зозулі ви побачите в наших денних випусках новин. Без дорожньо-транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції в Хмельницькому та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12-3 Знам'янка. Тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповідає, в обласному центрі поліція виявила за ніч двох нетверезих за кермом, на службу 102 надійшло 73 виклики. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 54 випадки. Шестеро дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Плейзур. Це 4 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 450 грамів, найменша – 3 кілограми 500 грамів. За кілька секунд в ефірі ЮА Поділля продовжиться «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 8:30.